Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини з Боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Одна з головних пропагандисток Кремля та директор російського пропагандистського видання Russia Today Маргарита Симоньян Вже другий день як мовчить у соцмережах після початку заколоту, голови приватної військової кампанії Вагнер Євгенія Пригожина. Маргарита Симонян активно веде свої соцмережі, публікуючи зазвичай кілька постів на день. Але в загальному та особистому телеграм-канала. Ах, журналістки, а також на сторінках у інших соцмережах з вечора. П'ятниці немає жодного повідомлення. Всім зацікавленим не вдалося знайти і її коментарів щодо подій останніх днів, а особливо про заколот ПВК Вагнер на чолі з Пригожиним. Зазвичай Симон'ян активно коментує та формує інформаційний порядок денний через свої сторінки в соцмережах, але майже два дні зберігає мовчання. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Останній пост у телеграм-каналі Маргарита Сімоніян присвятила президенту України та поширенню російської пропаганди про нього. Після цього одна з найбільш відомих пропагандисток Кремля зникла з публічного простору. Багато хто будує здогадки з цього приводу, хто каже, що вона не знала, що сказати, і просто чекала, хто переможе під час закулету Вагнера на чолі з Пригожиним. А хтось робить припущення, що пропагандистка, як і більшість московської еліти, вирішила втекти зі столиці РФ, побоюючись прориву повстанців на Рубльовку. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти. На наш новий телеграм канал. Посилання в описі почуємось.